Вільний вітер, вільна Україна. Під таким гаслом організували фестиваль повітряних змій в Ужгороді. Локацію для свята обрали не випадково. Велику галявину біля підвісного моста, аби було де розігнатися та зловити вітер. Щоб його запустити вище, потрібно розмотати ліску і бігти так сильно, щоб він міг летіти рівно. Зараз. Гостям сімейного свята не тільки розказали, а й показали, як правильно запускати повітряного змія. Дивимося, де у нас вітер. Звідки у нас вітер дує? Звідки у нас вітер дує? Дивись. Де холодно пальчику? Тут? Значить, вітер дує звідти. Ми беремо змія, стаємо проти вітра. Дядя Ігор тобі потримає змія, а ти побіжав. І коли змій полетить, тоді ти зупиняєшся і дивишся. Крім повітряних зміїв, різні майстер-класи, конкурси, аквагрим, аніматори, програма фесту насичена. Гарний настрій та позитивні емоції отримали усі відвідувачі. Здебільшого це сім'ї. Плетемо брелочки в техніці макраме. Плетемо з натуральних ниточок і дуже корисно для різних візерунків. Да? Може бути браслети, хтось діток сплів мамі навіть, хтось собі. Так відволікаються і працюють ручками, що дуже-дуже сприяє розвитку. І півкуль. Розмальовує клей. Діти малювали сьогодні Україну і клеїли на неї сердечко з фоаміраму, вирізали такого паперу і клеїли. Кожне сердечко означає село або місто, якийсь населений пункт України. І всі сердечка діти сьогодні приклеювали, бо сьогодні вже багато тут, кожен приклеював своє сердечко. І вийшла така красива карта. Фест повітряних зміїв вже вдруге проводиться в Ужгороді, цього разу з благодійною метою. Ідея заходу громадської організації «Довкілля для дозвілля». Хочемо допомогти точково одній сім'ї, яка потребує нагальної потреби у реабілітації двох сестричок. Захід благодійний. Крім цікавої програми, напої та смаколики у подарунок відвідувачам свята. А також безкоштовно роздавали повітряних зміїв малечі. Є недільна школа «Образок» від нашого проєкту. Наші дітки будуть писати ось такі листівки, бачите, вже декілька є. Для наших дорогих захисників, незламних воїнів, будуть їм бажати писати свої побажання. Потім ми обов'язково їм це все відправимо. Ми зможемо класно провести час і поєднати благодійність і розвиток дитячий. Майже 2,5 сотні дітлахів розважали на святі протягом недільного дня. Ввечері очікували більше, але підвела погода. Дощик розігнав гостей заходу.